Інженер третього тисячоліття. Під такою назвою у Дніпровському університеті залізничного транспорту провели міжнародну студентську наукову конференцію. Цей захід проводять 18 років поспіль. Він має дві основні мети – показати важливість інновацій та знання іноземної мови для молодого інженера-дослідника. На думку організаторів, саме ці якості є невід'ємними для сучасного науковця. Із доповідями виступили близько 60 студентів з вишів України, Німеччини, Франції, Америки, Африки та Індії. Конференція пройшла англійською, французькою та німецькою мовами. Это и зарубежные студенты прислали свои тезисы, участие анонсировали и студенты из Берлинского университета имени Гумбольдта, которые заканчивали Карл Маркс и Фридрих Энгельс, и из университета Роттердама, и из Нью-Йоркского университета, из французских, Канта, по-моему, да? Вот, точно не уверена. Студенты Африки, Пакистана, Индии, это уже, так сказать, наши обычные, Иордании, это уже наш обычный, если можно так сказать, зарубежный такой вот восточный контингент. Студенты Днепропетровска, Днепра, хорошо представлены. Это медакадемия, как всегда, металлургическая академия. Много студентов из ДНУ. Є тези на дуже широку на широкі галузі, наприклад, біомеханічна теза про протези. Також теза, наприклад, про використання титану при будівництві зупинок. Тобто це дуже поширені теми. Зазвичай у нас багато тез на філологічну тематику. Наприклад, у нас є дві різні напрямки – французька і німецька. Вони зазвичай розповідають про філологічні проблеми своїх мов.